газове питання висить над Україною дамокловим мечем. Квітень ближчає, а уряд разом із гравцями енергетичного ринку губляться у здогадках. Скільки ж ми платитимемо за російське паливо? Знижки за грудневими домовленостями для України «Газпром» скасував. Тож має залишитися ціна у 387 доларів відповідно до харківських угод. Втім, і вони фактично вже не діють. Бо ж для Федерації зараз не актуально продавати нашій державі газ навіть і за такою ціною. В обмін на базування Чорноморського флоту в Криму. Бо він без того там уже ніби вдома. Втім, у Міністерстві енергетики все ж сподіваються. Вартість палива до 400 доларів для України таки збережеться. Харківська так звана угода, де визначена ця скидка. Ніяких кроків щодо того, щоб змінити ці угоди, на офіційному рівні немає. Є тільки ті заяви, про які ви чули. Втім, не всі в уряді такої думки. Не поділяє оптимізму міністра енергетики прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він заявляє, найімовірніше Україна платитиме за російський газ у квітні до 480 доларів за тисячу кубометрів. Бо ж сподіватися на поступки Росії після її дій на Кримському півострові не варто. Таку ціну палива вже навіть заклали в новий проект державного бюджету, за який у парламенті проголосували в четвер. Але чиновник пообіцяв, уряд робитиме все, аби знизити залежність нашої держави від російського газу. При підвищенні цін на газ вдвічі це буде мати дуже складні наслідки для всієї української економіки і для українського населення. Така плата за українську незалежність. Це подвоєння Росією тарифу на енергоносії. Збільшення ціни на газ для України до 480 доларів суттєво вдарить по економіці держави, яка зараз і без того у глибокій кризі, зазначають експерти з енергетики. Тож, аби протриматися, доведеться суттєво затягнути паски. У «Нафтогазі» України вже анонсували, ціна палива для населення з 1 травня збільшиться в півтора разу. Зростуть і податки. Я не хотів би дуже вірити про те, що ціна 500 доларів нас чекає з 1 квітня. 400 ми ще принаймні якось витримаємо. Маємо 500 доларів, це будуть досить суттєві і серйозні проблеми для окремої галузі національної індустрії. І йде мова про суттєве підвищення податкового навантаження. На фоні підвищення тарифів результати можуть бути досить серйозними. Не хочу нікого лякати, але просто люди будуть жити бідніше в Україні, наші чудові ненці. Та поки в уряді міркували, скільки платитимуть за газ та як зменшити удар від нової ціни по економіці, Росія знову зробила хід на випередження. Прем'єр-міністр Федерації Дмитро Медведєв заявив, його держава не тільки хоче скасувати харківські домовленості, а й домогтися від України виплати 11 мільярдів доларів компенсації. Це та сума, яку ми нібито зекономили від 2010 року, купуючи російський газ за зниженими цінами в обмін на розташування Чорноморського флоту в Криму. Мною ще в должності президента були підписані так називаємо харківські соглашення з президентом Януковичем. По условиям цих соглашень ми продляли срок перебування нашої воєнно-морської бази на длительний період, на 25 лет. І в то же время по этому договору предполагалось, что мы будем, по сути, предоставлять имущественную выгоду украинскому государству в виде отказа от взимания обязательных платежей в бюджет Российской Федерации. Пошлины. Вот. Причем мы начали это делать сразу, несмотря на то, что у нас еще был довольно длительный срок пребывания базы по старому документу. Таким образом, украинское государство сэкономило порядка 11 миллиардов долларов. Ну а, соответственно, бюджет Российской Федерации имеет упущенную выгоду в размере тех же самых 11 миллиардов. Втім, у Верховній Раді певні, такі заяви російської сторони – ніщо інше, як чергова провокація. Адже, мовляв, правових підстав для такого кроку немає. І не Україна Росії, а навпаки, Росія Україні має заплатити. Бо ж порушила основну умову Харківської угоди – про розташування Чорноморського флоту, анексувала Крим. Тож, якщо Росія вимагатиме ці гроші, наша держава подасть зустрічний позов до арбітражного суду. Погоджується з такою позицією чиновник
політиків і вітчизняні експерти з енергетики. Я все-таки оцінював би подобне заявлення як поки провокацію. Я думаю, що у нас є серйозні основання все-таки зафіксувати ціну в пределах $400, тому що це, ну, во многом как бы почти рыночная цена для Украины. Пока эти заявления несут психологическо-пропагандистский характер, и вряд ли Россия пойдет в суд с требованием от Украины. Ну, если, опять же, ситуация будет как-то хоть нормализоваться, вот мы не увидим такого развития ситуации. Наши юристы найдут возможность отстоять не лише позицию неоплаты этого надуманного боргу, а еще навіть выставить свои претензии в грошах за неотримані вигоди, тому що угода передбачалась на багато років, і ми не отримуємо багато вигод де-факто. Тобто тут потрібна професійна і така досить системна, серйозна робота юристів. У будь-якому разі російський газ відтепер буде надто дорогий для нашої держави. Тож Україна має шукати способів, як зменшити залежність від палива сусідки. Альтернативою міг би стати реверсний газ із Європи. У середньому ми споживаємо до 30 мільярдів кубометрів палива на рік. До 10 мільярдів кубометрів можемо купувати у німецької компанії RWE, яка транспортуватиме нам газ через територію Польщі та Угорщини. Героїзм буде і досить великий, ну, такий допомога в диверсифікації, це до 10 мільярдів. Але це максимум, що можна по цим маршрутам робити. Що стосується, чи дорожчі ціни, чи ні. Да, вони дорожчі тоді, коли холодно зимою, коли не вистачає газу. Це гази з спотового ринку. Втім, найбільші обсяги палива до 12 мільярдів кубометрів на рік Україна могла б отримувати від німецької компанії через територію Словаччини. Українська сторона намагалася домовитися про ці поставки протягом 2 років. І врешті-решт тамтешній уряд нібито погодився забезпечувати паливом Україну. І навіть мали підписувати контракт між державами наприкінці квітня. Втім, Словаччина висунула свої умови, які у вітчизняному уряді вважають невигідними. Такий значний газотрейдер по Європі, що така можливість є, скажімо так, до 12 мільярдів метрів кубічних в рік передавати по напрямку Словаччини. Однак словацька сторона на сьогоднішній день нам пропонує підписати не вже договір на реверсні поставки між операторами, там договір про приєднання підписати, а пропонує підписати певний меморандум, в якому буде передбачено там щось будувати. Уся справа в тім, що Словаччина теж пов'язана жорстким газовим контрактом із Росією, який не передбачає реекспорт палива Федерації до інших держав. А для того, щоб транспортувати німецький газ через Словаччину до України, треба побудувати додаткову трубу. А це коштуватиме до 20 тисяч євро. Словацький уряд надавати гроші на цей проект відмовився. Там зазначили, що пріоритет для їхньої країни – забезпеченість російським газом та підтримка національних підприємств. А все це опиниться під загрозою, якщо Словаччина почне допомагати Україні. Газпром, конечно же, будет противостоять всем этим делам в любом случае. Но посмотрим, сколько успешно Польша и Венгрия. Почему там удалось обойти эти, по сути? Хотя там Газпром тоже работает с этими странами. Просто те направления были не столько принципиальны для Газпрома. Там не было таких значительных потоков газа. И, по сути, они закрыли на это глаза, хотя публично неоднократно заявляли о том, что это противоречит контрактным нормам. Можете эту информацию, что это типа виртуальный реверс, это мошенничество со стороны украинской. Эти заявления были. Но они, по сути, не могли и не противодействовали этим вещам. То есть Польша, потому что совокупно там не такие большие. Тож, поки нашій державі залишається миритися з кабальною ціною на російське паливо та шукати інших способів знизити залежність від газу Федерації. Наприклад, поступово скорочувати споживання палива і переходити на альтернативні джерела енергії. Середні ціни на основні види пального в різних регіонах України зростали в порівнянні з минулим тижнем. Бензин додав у ціні 17 копійок, дизель – 28 копійок. Лише пропан-бутан подешевшав на 6 копійок. Середнє значення високооктанового бензину марки А95 цього тижня знаходиться на позначці 11 гривень 75 копійок. Найдорожче пальне продавали у Криму – за 13 гривень 64 копійки. У Львові пальне коштувало 13 гривень 55 копійок. Трейдери Києва тримали ціну на пальне на позначці 13 гривень 52 копійки. На АЗС Харкова високооктанове пальне коштувало 13 гривень 44 копійки. У Донецьку бензин
пропонували за 13 гривень 30 копійок. І найменша вартість А95 була у Дніпропетровську. Там АЗС продавала пальне за 13 гривень 3 копійки за літр. Середня вартість диспального – 11 гривень 56 копійок за літр. Найдорожче його продавали у Львові – за 11 гривень 81 копійку. У Дніпропетровську диспальне віддають за 11 гривень 72 копійки. У Києві – за 11,70. У Криму дизель можна було придбати за 11 гривень 63 копійки. В Харкові ціна становила 11 гривень 61 копійку. І найдешевше диспальне цього тижня продавали у Донецьку – за 11 гривень 48 копійок за літр. Середня вартість скрапленого газу 6 гривень 57 копійок за літр. Найдорожча ціна пропан-бутану була на стелах АЗС Дніпропетровська. Там водії купували пальне за 6 гривень 81 копійку. У Львові та Харкові пальне пропонували за 6 гривень 72 копійки. В Криму за 6 гривень 63 копійки. У Донецьку скраплений газ продавали за 6 гривень 57 копійок. І найдешевше пропан-бутан продавали у Києві. Там водії купували пальне за 6 гривень 44 копійки за літр. Вартість чорного золота на світових майданчиках зросла. Ціна ф'ючерса на нафту марки Brent за тиждень додала майже долар. І станом на ранок п'ятниці досягла значення у 108 доларів 9 центів за барель. Ціна ф'ючерса на нафту марки Light Sweet зросла на 70 центів – до 101 долара і 82 центів за барель. Це була програма «Силове поле». Залишайтеся з нами і будьте в курсі останніх енергетичних новин.